Найправдивіша людина на землі. Маленький дідок із довгим носом сидить біля каміна і розказує про свої пригоди. Його слухачі сміються просто йому в очі. Ох і Мюнхгаузен, оце барон. Але він навіть не дивиться на них. Він спокійно веде собі далі, як він літав на місяць, як жив серед триногих людей, як його проковтнула велетенська рибина, як у нього відірвалася голова. Одного разу якийсь проїжджий слухав-слухав те все і раптом не стерпів. Усе це вигадки, нічого того не було, що ти розказуєш. Дідок насупився і поважно відповів. Ті графи, барони, князі й султани, яких я мав честь називати своїми друзями, завжди казали, що я найправдивіша людина на землі. Усі зареготали ще дужче. Мюнхгаузен – правдива людина, ха-ха-ха, ха-ха-ха, ха-ха-ха. А Мюнхгаузен і оком не моргнувши правив далі. Про те, як на голові в оленя виросло розкішне дерево. Дерево на голові в оленя? Так, вишня, а на вишні ягоди. Такі соковиті, солодкі. Усі ці оповідання надруковані тут, в оцій книжці. Прочитайте їх і скажете самі, чи була коли в світі людина правдивіша за барона Мюнхгаузена.